Прем'єр-міністр назвав бюджет, процитую, консервативним, середньопесимістичним розрахунком. Як ви назвете бюджет і що вас найбільше в ньому налякало? Я назву його документом, по якому ми, напевно, ще не будемо жити в наступному році, бо він буде ще багато разів змінюватися. Тобто, якщо говорити про самі цифри, я не мав можливості так дуже швидко передивитись усі цифри, але принаймні з того, що офіційно було озвучено, то є деякі, скажімо так, неузгодженості і непорозуміння, які, напевно, таки будуть врегульовані. Тому що, по-перше, виникає питання дуже велике. Спочатку переговоримо про загальні речі, так, а потім пройдемося по тим, яким насправді будуть і що нас чекає в наступному році. Тобто, закладна інфляція на рівні 30%. Девальвація гривні на рівні 13%. Тобто, виходить, що ціни в Україні в доларовому вимірі виростуть ще на 17%. Тобто, більше на цьому світі. В три рази, бо десь прогноз по світу десь 5-8% наступний рік. Друге, якби внутрішнє запозичення. Тобто вони на рівні 90 мільярдів гривень. В цьому році Національний банк вже викупив облігації на 285. А власне це ясним джерелом інфляції. Виникає питання, звідки все-таки тих 30% візьметься. Тобто цифра виглядає завищеною. І вона є такою самою, як в цьому році. Ну, ми ж бачимо, що було в цьому році, і маємо надію, що в наступному році все-таки ситуація з економікою буде значно кращою. Ну і внутрішнє запозичення значно більше, ніж зовнішнє. Тобто, виходить так. Ну, виходить питання, що ми або... Ну, фактично, виходить таким чином, що цей бюджет, цей документ, який зараз потрапляє в Верховну Раду, він зроблений не для України, а зроблений для закордонних партнерів, щоб обґрунтувати їм те, що нам насправді потрібно 3 мільярди в місяць. Ще одне питання з доходами. Тобто доходи бюджету, того документу, який поданий, вони збережені фактично на рівні цього року. Якщо ми вже говоримо про ту інфляцію, нехай не 30 буде, нехай буде 20-25. Ця інфляція збільшує ціну. І це відповідно автоматично збільшення ПДВ. Тобто надходження до бюджету так само мало би збільшитись, а збільшення фактично не закладено. Тобто вони фактично або були штучно заменшені, або ми просто чогось так само не розуміємо. Тобто інфляція завищена, надходження заменшені. Ну так, на перший погляд. Це, скажімо так, звичайно, я думаю, з часом до кінця року ці питання будуть врегульовані, побачимо вже той документ, який буде, по якому ми реально будемо жити. Тепер, до 1 грудня ще є час. Ну, фактично, деколи і в січні цей бюджет ще змінювали. А я думаю, що враховуючи, скільки разів ми в цьому році переглядали наш бюджет, зменшували доходи, збільшували видатки, цей процес буде і в наступному році. Тому, кажу, це не той документ, по якому ми будемо жити, зразу треба говорити. Але те, що, напевно, буде, ну, з чим ми стикнемось, то треба буде врахувати. Перше, фактично заморожене збільшення мінімальної заробітної плати. Від мінімальної заробітної плати йде заробітна плата всіх бюджетників. Так, відповідно, і мінімальна заробітна плата впливає на ту зарплату, яка буде в загальному по економіці. Тобто менше, ніж мінімально ставити не можна. Якщо її піднімають, всі підприємці, які мають найманих працівників, автоматично мало б збільшити заробітну плату. Хоча сьогодні прем'єр заявив, що в грудні все-таки збільшить мінімальну зарплату. Ми про це запитаємо трохи згодом можливо, нашого наступного ну, гостя. Можливо, пішли ті зміни, про які я говорю, тобто до того документу, який був щочу розроблений. Але в цьому документі було передбачено 6700 і фактично, тобто, якби це те саме, що ми маємо на зараз. І виникає дуже велике запитання, яким чином при тій інфляції, яка там декларується, 30% в цьому році, 30% в наступному році, тобто фактично 60%, як мають вижити люди, які отримують мінімальну заробітну плату. Таких в Україні насправді дуже багато. Чи менше 30%. Ну, чи тим більше мінімальну пенсію. Тобто, якщо ціна виросте на 60%, а доходи залишаються такими, які вони були, яким чином просто фізично виживати. Це велике питання. Питання до курсу, так? Тобто, з того, що ви виглядає... Ви питання наше, хоча воно логічне. Ну, десь, так, воно деякі питання повторюються в наших ефірах. Ну, фактично, питання до курсу. Тобто, передбачено те, що Національний банк один раз різко підніме офіційний курс. Те, що він зробив з 29 на 36, він то саме зробить, але з 36,6 на 42. І це має відбутися так, якщо курс береться в середньому за рік, так, тобто, якщо на початку року він буде 36, значить в кінці року він мав бути і навіть трошечки більше. То десь ну, приблизно все до середини року мало відбутися оце от підняття. Тобто, якщо ми говоримо про курс, тобто, якщо офіційний 42, то середній протягом року буде 46. На початок 41, 42, а на кінець року 48, 49. Це те, що ми бачимо з тих цифр, фактично, які нам показані у бюджеті. Ну і в загальному ті видатки, які заплановані в бюджеті, я подивився освіту більшою мірою зараз, ну, поки встигав, то фактично 153 мільярди було в цьому році, 155 в наступному році. Тобто номінально зберігаються повністю всі видатки, які були, без жодного підвищення. Ну, відбувається фактично як там, без перерахунку заробітної плати і без збільшення там, державного замовлення, інших видатків, зберігається просто на минулорічному рівні. Кажу, але, як на мене, це все виглядає
ну, як такий дуже далекий від реальності прогноз, який буде постійно уточнюватись кожен місяць. Мене збентежили зменшення видатків, ви згадали про освіту, зменшення видатків на медицину. От ми зараз вже бачимо, що на низькому старті у нас ковід, і багато шпиталів зруйновані і на окупованих територіях. І наскільки це реалістично зменшувати зараз це? Мене бентежить там багато речей. Тобто не тільки насправді зменшення видатків на медицину. Мене, тобто, ну що тут можна прокоментувати? Тобто або зменшувати кількість працівників, або зменшувати фонд заробітної плати і скажуть, що перепрошую так само, або беріть по 0,5 ставки, або як. Тобто, звичайно, що це негативний фактор. Дуже негативний фактор так само, якби, ну, ми маємо розуміти, що ми живемо з економіки. Якщо ми розвиваємо економіку, в такому випадку бюджет отримує більше надходження, і відповідно ми всі краще живемо. Але питання, за рахунок чого маємо це збільшувати, якщо потрібні кредити зараз в економіці, є велика проблема. Підприємці не можуть отримати дешевих кредитів. Заклали в бюджет 1,7 мільярда на гранти і аж 26 мільярдів гривень на стимулювання, фактично, оті от кредити. То ми говоримо про ті іпотечні програми зараз. Ми говоримо про програму 5-7-9. Ми говоримо про те, що взагалі держава має підтримувати розвиток бізнесу. Бо з того ми будемо жити. Не з міжнародної допомоги, яку можемо отримати, можемо не отримати. Окремо ще питання. І виходить, що якби на ці речі ми заклали мізер. Буквально там виходить 2% від бюджету. А інше питання, ми цим бюджетом, який ми зараз заклали, ми поставили себе у 100% залежність від західної допомоги. Тобто ми або отримуємо тих 3 мільярда, або ми беремо, додруковуємо ті гроші, і нам треба міняти весь бюджет. Бо автоматично це цифра із запозиченнями внутрішніми, а це ж теж витрати, які не закладені. Розумієте? Тобто ми на 100% будемо залежними від того, будемо отримувати допомогу чи не будемо її отримувати. Про нашу залежність свідчить ситуація вже цього місячна, коли багато бюджетних установ не отримали зарплати. Даруйте, я вас запитаю особисте питання. Ви працівник політехніки, ви за цей місяць зарплату вже отримали, чи у вас теж затримують? У нас 15-го має бути, а ми там були в відпусках з власний рахунок. Ну, от, власне, ми з вами, пам'ятаєте, неодноразово в багатьох ефірах говорили про те, що зарплата дуже часто буде залежати від надходжень наших міжнародних партнерів. І от ми дійшли до цієї точки. Я пам'ятаю ваші слова, коли ви казали, що в вересні будуть проблеми. Ми дійшли до тієї точки, коли, очевидно, не зайшов якийсь із грантів обіцяних від Євросоюзу. Ми чекаємо зараз, було анонсовано. І є вже оці затримки з зарплатами. І очевидно, що їх можна буде очікувати і до кінця року. Якби питання, тоді зайшло 3 мільярди від штатів екстреної допомоги, насправді екстреної, як грант, причому, тобто не кредит. І це дало змогу закрити більшість видатків по серпню. Ну, всі не вдалося. Зараз стоїть питання, що в цьому місяці ми фактично ще якби так нічого толком не отримували. Обіцяють, там мільярд від ЄС, там обіцяють від штатів. Якби, ну, як тільки от виходить знов-таки, то, що ми заробляємо, ми зараз стараємося максимально виплачувати зарплату військовим. Першочергова потреба. А то, що заходить із заходу, це фактично ті гроші, які йдуть на виплати освітянам. Тобто, як тільки гроші зайдуть, зарплату всі отримують. Ну, але те, про що я сказав, це повна фактично залежність, так, від допомоги фінансової заходу. І я маю дуже велику надію, що якби ті обіцянки, які були надані, вони будуть виконуватися. Тому що ЄС обіцяла тих 9 мільярдів ще в квітні, ми про це говорили, ми розсміялись. Так? Тобто, вже, слава Богу, середина вересня, і знову обіцяють, що знову буде. Говорять, що до кінця місяця 5 мільярдів не буде до кінця місяця. Тому що є процес прийняття рішення, фактично, і фізично неможливо це рішення буде прийняти і ці гроші отримати. Знову з рахунок, що Штати знайдуть гроші, або МВФ зараз обіцяв 1,4 мільярди кредиту, і ще додають. Тобто, фактично, йде таке виживання кожен місяць з рахунок того, що ми ті гроші десь стараємось залучити із-за кордону. Прикро, але це реальності нашого будення зараз, і якби, і от то, про що ви говорили, це впливає на виплату заробітної плати. Національний банк додрукував вже понад 315 мільярдів гривень від початку повномасштабного вторгнення. Людині, яка не орієнтується в цифрах, в бюджетах, в бухгалтерії, це здається чорною дірою, з якою ми ніколи не зможемо вилізти. Як ви оцінюєте цю ситуацію? Чи це насправді так критично? Чи ми, може, переоцінюємо? Якби ринок все поглинає, тобто скільки ти не надрукуєш, воно розходиться, так, ці гроші. Але ми це все відчуваємо через інфляцію, коли ми йдемо в магазин і товар, який коштував 20 гривень, зараз коштують, умовно кажучи, 30-35. Тобто ми платимо більше.
за те, що раніше платили би менше. Тобто друкувати можна скільки завгодно. І світовий рекорд, навіть купюра однієї, це 100 мільярдів доларів Зімбабве. Так? Тобто, цим шляхом можна йти дуже довго, але це спираль. Тобто чим більше друкуєш, тим важче зупинитися, відповідно, і важче покращити якість життя. Тому що коли друкуються гроші, мало того, що ми наші поточні видатки збільшуємо, да, чи інфляцію, але наші заощадження, які в нас були в гривні, вони ж теж девальвуються і зменшуються. Там. Тобто платять усі. Друкувати можна скільки завгодно, і ринок все прийме. Кажу, інше питання, що ми просто будемо біднішими. А якщо не про гривню, а про долар поговорити, ми говоримо про те, що 42 закладається, ну, на рівні 42, який буде готівковий курс? Зараз є у нас вже на рівні 40. Зараз у нас, якщо купляти в чорному ринку, як його називають, 41,6, так, тобто, але ситуація, якби, тобто, коли ми говорили попередні ефіри, коли ми говорили в червні, в липні про те, чому росте курс долара, то була одна причина. Тобто, тоді був дисбаланс на міжбанк банківському ринку, і Національний банк розпродував свої резерви, щоб забезпечити попит. І за рахунок цього зменшення резервів, так, розпродажу доларів з банком, відбувалася така ситуація, коли попит перевищив пропозицію, і долар ріс, бо всі очікували, що буде гірше. В серпні ситуація стабілізувалася, ну, якби тактично стабілізувалася. Тобто зайшло 3 мільярди, його не встигли продати, потратити, не встигли заробітну плату заплатити, що відбудеться у вересні. І резерви виросли на 3 мільярди, так, 25 мільярдів. Тобто, якби там проблеми по великому рахунку зараз немає. Після того, як Національний банк змінив оцінний курс 29 на 36. Там проблему підшукатурили. Проблема вилізла в іншому. Зараз нема готівкової валюти. Те, що ми раніше сварили тих туристів, що їздять, долари, значить, гривні тут кладуть, долари знімають, приводять сюди, вони погані. Можливо, і погані, але не привозили сюди готівковий долар, і це вирішило проблему наявності готівкового долару. А зараз тут хоче поїхати за кордон з валюти, йому треба, в банку ти її не купиш по курсу 39,90, це утопія. Їх ніколи там нема. Розумієте, йдеш в кантор і купляєш по тій ціні, яку пропонують. Що можу сказати? І фактично проблема зараз в готівці, якої нема. Національний банк зараз її завозить, і 10 банкам, які визнані системно можливими, із 70 там, з копійками, він їх продає, цю готівкову валюту. Тобто ця проблема буде вирішена протягом 2 місяців. Єдине, що хочу увагу звернути, ви ж дивіться, коли, якщо наші глядачі купляють валюту, ви ж зверніть увагу, що долар 41,6, а євро 40,80 коштує. А на світовому ринку євро і долар паритет один до одного. Тобто реально зараз ми переплачуємо, коли ми купуємо долар. Тобто якщо ви хочете щось купити, купувати. Аби щось купити, ну, щоб не гривні, то вже купляйте хоча б євро. Пане Олексію, так на завершення 30 секунд, до кінця цього року готівковий долар скільки коштуватиме? Від того, як буде заходити допомога. То, що зараз готівку завезуть і ця проблема вирішиться, під зиму піде інше. Нам не будуть так добре давати закордонні партнери закордонну допомогу. Тому нижче, ніж 40, він не піде. Наскільки вище? Ну, я не думаю, що вище 45 він мав би піднятися зараз на готівковому ринку. Дякуємо вам за таку аналітику, завжди вчасну і цікаву. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор Львівської політехніки, засновник проекту Soft Invest Consulting. Чекатимемо ще. Слава Україні! Героям слава!